Головні болі, неприємні відчуття в спині та шиї. Це може бути сигналом таких захворювань, як сколіоз, остеохондроз, міжхребцеві грижі та протрузії. Вони не тільки перешкоджають нормальному життю, але й призводять до подальших ускладнень. Аби цього не трапилось, дбають фахівці Інституту вертебрології та реабілітації. Вже 15 років вони є експертами у лікуванні захворювань опорно-рухового апарату без операцій. Те, що можна вилікувати спину за короткий термін і продовжувати повноцінно жити, переконались сотні прикарпатців. Я вважаю, що тільки вони мені допомагають в тому, що я зараз ходжу і працюю і вдома, і на дачі працювала. Ось але без лікарів-вертебрологів я б цього не могла. Я б, мабуть, Ходила вже от так от зігнути. Надзвичайно рада, що потрапила до рук висококваліфікованих спеціалістів в нашому місті, і хочу їм за це подякувати, за те, що. Скажемо, вони вирішили таку мою проблему. Медичний масаж, повний спектр фізіологічних процедур, індивідуальні заняття з реабілітологом, а ще професійна корекція хребта за унікальною авторською методикою короткого важеля. Усе це в 95% випадків дозволяє пацієнтам швидко та якісно позбутися недух хребта і без оперативного втручання. Ця методика вона є безпечною. Це сама, на даний момент сама безпечна методика мануальної терапії, яка існує в світі. Вона повністю виключає такі рухи, як струшування, скручування, якісь там заламування. Фактично, вплив відбувається ну, руками, але він є локалізований, точний, і лікар чітко контролює силу, з якою він робить цю методику. В Івано-Франківській філії інституту вертебрології та реабілітації. У лікуванні пацієнтів застосовують комплексний підхід. Який базується лише на перевірених та сучасних методах лікування. В комплексний підхід входить, наша методика. Мануальної терапії короткого важеля лікування з допомогою фізіотерапевтичних препаратів, апаратури і фізіотерапевтичного обладнання, масаж у нас іде лікувальний. Процедури в інституті виконуються на високоякісному європейському обладнанні. А спеціалісти клініки постійно удосконалюють свій фаховий рівень. Тож, якщо ви хочете позбутись проблем із опорно-руховим апаратом, і головне без операції, тоді вас чекають за адресою. Місто Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, 99.